Олександре Миколайовичу, перше питання, яке задають директору профільного департаменту, це початок весняних польових робіт, тому що весна вже наповну йде. Я так розумію, що вже в господарствах виходять в поле і обробляють землю. Наразі вже завершуються ті агротехнічні заходи, які пов'язані із підживленням озимих сільськогосподарських культур, із закриттям вологим, і йде активна підготовка до безпосередньо посівної кампанії. Крім цього, вже окремі господарства, зокрема Роменського району, розпочали сівбу ранніх і ярих зернових культур. Це пшениця, ячмінь, овес, тобто вже практично розпочинається сівба даної зернової групи. Якщо порівнювати із минулим роком, то у нас минулого року в відповідний період вже почали сівбу і західні, і південні райони. Це колишній Великописарівський, Липово-Долинський і теперішній Роменський і Охтирський райони. Вже господарства цих територій Сумщини вели активно посівну кампанію. Сьогодні ж терміни, пов'язані із тими погодними умовами, які дають можливість проведення даних робіт, настали пізніше, і ми тільки готуємося до того, щоб провести ці всі роботи. Якщо говорити загалом, то посівна площа в нашій області буде на рівні із минулорічною. Це 1 мільйон 190 тисяч гектарів. І, як і в попередні роки, більшість цих посівних площ буде відведена саме під зернову групу культур, а це 690 тисяч гектарів, і технічні культури, це більше, ніж 370 тисяч гектарів. Тобто акцент буде робитися, незважаючи на плани сільськогосподарських підприємств, які підв'язані безпосередньо під кон'юнктуру аграрного ринку. І ціни, які склалися в минулому сезоні, вони матимуть визначальний вплив на те, які пріоритети будуть визначені у цьому році. Ну і які ж пріоритети? Наскільки, ну я так розумію, що ціни на кукурудзу і на соняшник в основному, да, і на рапс? Якщо порівнювати цінову ситуацію минулого року і поточного року, то ціни у нас підвищилися на 60 і вище відсотків. Це стосується пшениці, як продовольчої, так і фуражної, ячмінь, але і також кукурудза. Кукурудза – це ціни, які перевищують понад 7 тисяч гривень за одну тонну. Тобто, відповідний період минулого року ціни були близько 5 тисяч гривень за одну тонну. Тобто, суттєве зростання ціни. Якщо говорити про олійну групу культур, то ціни зросли більше, ніж в два рази. І це те саме виступає наразі мотиваючим фактором для того, щоб і ці культури займали площі не менше, ніж в минулому році. Це і соняшник, і соя, і ріпак, які те ж саме будуть домінувати в структурі посівних площ, так як і в попередньому році. Вже кілька років аграрна галузь є найпередовішою в державі, і найсучасніша техніка і технології якби з'являються саме в цій галузі. Наскільки інвестиційно приваблива галузь аграрна, от якщо ми беремо Сумщину? Так, дійсно, аграрна галузь є локомотивом економіки загалом в Україні, і Сумщина останнім часом вона серед лідерів регіонального розвитку аграрного сектору. За підсумками попереднього року, ми за показниками валового виробництва зерна були на третій позиції серед регіонів України. За врожайністю зернової групи культур ми були на першому місці в Україні. І такі ж показники стосуються врожайності пшениці, як озимої, так і ярої, врожайності кукурудзи, по іншим культурам ми в п'ятірці за показником врожайності, порівнюючи з іншими регіонами. Тобто сприятливі погодні умови, зміни клімату, які вже відображаються в південних регіонах України,
У нас, в нашому регіоні, склалася сприятлива ситуація для вирощування сільськогосподарських культур. І це проявляється як в натуральних, так і в вартісних показниках, які характеризують результати роботи в аграрному секторі. Безумовно, це є мотивація для того, щоб вкладалися інвестиції в аграрний сектор. І за підсумками минулого року, саме капіталовкладень в аграрний сектор було спрямовано понад 1,7 мільярдів гривень. Це більше, ніж в попередньому році. І це свідчить про те, що дійсно аграрний сектор, дійсно Сумщина є привабливим для інвесторів. Здебільшого це внутрішні інвестиції, і вони пов'язані із розбудовою ринкової інфраструктури. Це перш за все потужності по первинній обробці, зберіганню зерна. І це придбання основних засобів виробництва, серед яких домінує техніка і сільськогосподарські машини. А наскільки цікаво інвестору такий напрям, як переробка сільськогосподарської продукції? Чи у нас все-таки ще зберігається, от виростив, вивіз, продав? Які тут тенденції? Так, на Сумщині є потужності з поглибленої переробки сільськогосподарської продукції, але вони є значно меншими, чим той обсяг продукції, який виробляється в нашій області. Тобто, здебільшого на Сумщині, так як і в усій Україні, сільськогосподарська продукція, вона вирощується для того, щоб сформувати товарний фонд і забезпечити експорт цієї продукції. Тобто, на сьогодні потреби нашого регіону, порівнюючи із загальним виробництвом, вони в 5 разів менші. Тобто свідомо аграрії виробляють цю продукцію для подальшого експорту, що вона буде вивезена в інші регіони і буде експортована в інші країни. Це стосується переважної більшості зернових культур, це стосується здебільшого ріпаку і сої. Якщо говорити про соняшник, то виключенням є те, що в Україні здійснюється практично вся переробка отриманого врожаю. І Україну знають не просто як виробника соняшнику, а також як виробника соняшникової олії. І наша область теж саме займає в цьому лідеруючі позиції. Ми знаходимося в п'ятірці за валовим виробництвом соняшнику в Україні серед регіонів. У нас розвиваються потужності по переробці соняшнику, і вони забезпечують досить великий обсяг того, що може перероблятися в нашій області, і з того, що тут фактично виробляється. І дійсно наші потужності по виробництву соняшникової олії, вони формують також той товарний фонд, який забезпечує не тільки потреби внутрішнього ринку, а і експортується. І, до речі, споживачами цієї продукції є також і країни Європейського Союзу, які свідчать про якість цієї продукції і відповідність тим вимогам, які є у провідних країнах світу. Ну, чи цікаво нам от тільки виробляти, якби виснажуючи свою землю і відправляти туди продукцію в Євросоюз? І в зв'язку з цим питання, наскільки зараз державна підтримка, от на чому держава концентрується, до чого заохочує місцевих виробників, селян, фермерів? Є зацікавленість і в органів виконавчої влади, місцевого самоврядування для того, щоб у нас створювалися робочі місця, розвивалися напрямки, які пов'язані з поглибленою переробкою сільськогосподарської продукції, і безумовно ті кошти, які отримують бюджет різних рівнів, вони слугували подальшому розвитку економіки нашого регіону. І цьому слугує також і програми державної фінансової підтримки, які працювали і в попередні роки, які передбачається, що будуть активно впроваджуватися і пропонуватися аграріям і в поточному році. Перш за все, є ряд загальних програм, які впливають на покращення загального стану сільськогосподарських підприємств і мінімізації тих видатків, які пов'язані з веденням господарської діяльності.
Перш за все, це програми по стимулюванню залучення коштів, зокрема, це банківські кредити і зменшення тих видатків, пов'язаних з їх використанням. Це програма, яка пов'язана з відшкодуванням витрат по використанню банківських кредитів. Наразі підготовлений порядок використання цих коштів у поточному році. Загальне самофінансування з державного бюджету передбачає 1,2 мільярда гривень. Це достатньо для того, щоб забезпечити потреби всіх зацікавлених суб'єктів господарської діяльності. За підсумками минулого року 157 аграріїв Сумщини долучилися до цієї програми, отримали з державного бюджету понад 51 мільйон гривень. І це дало можливість зменшити навантаження по обслуговуванню цих кредитів на загальну суму 1,1 мільярда гривень. Це достатні ті ресурси, достатня підтримка для того, щоб аграрії мали можливість впевнено залучати ці кошти і повертати запозичені кошти. Також в цьому році буде діяти програма по обкращенню матеріально-технічної бази аграріїв, і перш за все це компенсація витрат, пов'язаних із придбанням техніки вітчизняного виробництва. Перелік техніки він постійно додається, і сьогодні це майже 15 тисяч різних видів техніки, сільгоспмашин, обладнання, які або повністю виробляються в нас в Україні, або це домінуюча складова цього обладнання саме з того, що виробляється в Україні. Пропонується аграріям те ж саме, це активна програма, і за підсумками минулого року аграрії Сумщини отримали понад 66 мільйонів гривень, і це другий показник за активністю в цій програмі, порівнюючи з іншими регіонами України. Тобто і в цьому році сподіваємося, що буде така можливість для того, щоб покращити свій матеріально-технічний стан. Далі програми, ті, які пов'язані із розвитком садівництва, фермерства, тваринництва, вони теж будуть в цьому році, але по такому напрямку, як підтримка галузі садівництва, розроблений порядок, і він передбачає зміни, порівнюючи з минулим роком, і вони пов'язані із розширенням тих напрямків, по яким буде надаватися державна підтримка. Це такі напрямки, які були в попередні роки, пов'язані з відшкодуванням витрат по придбанню саджанців посадкового матеріалу до 80%, це те, що буде в цьому році. Це такий напрям, як компенсація затрат по створенню шпалер. В минулому році це було 30%, в цьому це 50% відшкодування витрат. Також є програми, пов'язані із відшкодуванням витрат по придбанню техніки, яка використовується в садівництві, це до 30%. А також програми, пов'язані із будівництвом холодильників, камер по зберіганню продукції і також лінії по первинній обробці і переробці плодово-ягідної продукції до 50% від понесених витрат. Це дійсно те, що буде розвивати ринок плодово-ягідної продукції, це те, що буде стимулювати аграрів вкладати кошти і в саму матеріально-технічну базу, пов'язану із подальшим розвитком і виробництвом більш якісної продукції. Те, що стосується програм фермерства, то на сьогодні порядки вони розробляються, але вже можна говорити, що вони будуть спрямовані на те, щоб долучити як можна ширше коло зацікавлених осіб по участі в цій програмі. Це і виплати на 1 гектар новоствореним фермерським господарством. Якщо минулого року це було 3 тисячі на 1 гектар, цього року підвищено до 5 тисяч, і максимально, що можна буде отримати, це до 100 тисяч гривень на одне фермерське господарство. Це програми, які пов'язані з підтримкою молочних фермерських господарств, і розмір державної підтримки буде передбачати виплати дотації на одну голову 5 тисяч гривень. Тобто це те ж саме стимулювати розвиток молочного скотарства. І також підтримка дорадництва – це те, що не можуть собі дозволити малі форми господарювання, такі як фермери, мати відповідних фахівців, і вони долучають відповідні
зовнішні послуги для того, щоб перейти на більш якісний, вищий рівень ведення господарської діяльності. Коли ми говоримо про створені громади, про те, що їм треба розширювати свою економічну базу, якось давати роботу людям, переробку продукції якось поглиблювати. От цікавий цей напрям для громад? Якщо ж ми говоримо про перспективу розвитку територіальних громад, то акцент потрібно робити саме на малі форми господарювання. Це ті, які працюють на території цих громад, це ті, які зацікавлені в розвитку і своєї підприємницької діяльності, і загалом самої інфраструктури цих територій, і це той сегмент господарюючих суб'єктів, які, в принципі, будуть формувати економіку територіальної громади. І перш за все, те, що пов'язано із напрямками діяльності таких суб'єктів господарювання, то слід розглядати саме ті, які пов'язані із значними затратами праці на невеликих територіях. На сьогодні їх називають як нішеві напрямки господарської діяльності. І ми сюди відносимо як органічне землеробство, сюди відноситься також вирощування ягід, взагалі плодово-ягідної продукції. Такий напрям, який є новий для нашого регіону, але перспективний, є підтвердження цього по результатам господарювання в інших областях, це вирощування лікарських рослин. Сюди також в перспективі слід віднести, і воно вже починає розвиватися в нашій області, як тепличне господарство, де розрахунки ефективності проводяться не з одного гектару, а з одного квадратного метру. Тобто це те, що потенційно може займатися кожна сільська родина, яка вирощує товарну продукцію і яка готова покращити і свої доходи за рахунок такої діяльності. І, безумовно, вона буде позитивно впливати на загальний розвиток сільських територій. І, безумовно, в цьому роль територіальних громад – це те, щоб надати можливість створити такі умови для розвитку таких малих форм господарювання на цих територіях. І перш за все це пов'язано із формуванням сільськогосподарських кооперативів, які б давали можливість виступати тим магнітом, який би формував відповідні товарні партії, який би займався пошуком збуту цієї продукції. І відповідно саме в такий би кооператив формувалася матеріально-технічна база, яка пов'язана із складами, первинною обробкою, пакуванням, відповідно доведення тієї сировини, яка вирощується, до товарного вигляду і того, щоб слугувало подальше в його збуту і було привабливим для потенційного споживача. Тобто оце те, над чим працює і департамент, над чим мають працювати і територіальні громади області. Те, що пов'язано із виробництвом такої продукції, яка є новою для споживача, і зацікавлені безпосередньо у виробників виробляти таку продукцію і пропонувати її перш за все споживачам місцевим, то безумовно це в подальшому має розвиватися. Тому що акцент буде робитися саме на локальні ринки. Тобто територія, на якій здійснюється виробництво продукції, то на цій території буде здійснюватися і максимально переробка, виробництво продуктів харчування, уже готове до кінцевого споживання і споживання цих продукцій на цій же території. Тобто це те, що є в Європі, тобто кожна громада має свої сироварні, пивоварні, і перш за все вони забезпечують потреби місцевих споживачів. Ці тенденції вже починають розвиватися на території Сумщини, і сподіваюся, що ближчим часом вони будуть більш активніше проявлятися. Ну і те, що ми вперше в цьому році побачимо, це з 1 липня 2021 року має бути відкритий ринок землі. Наскільки це було дискусійне питання, коли це все обговорювали і приймали, на ваш погляд, наскільки це змінить взагалі тенденції нашого внутрішнього ринку, ну і взагалі всієї галузі агропромислової в Україні? Ну, на Сумщині, звісно, також.
Так, дійсно, зміни будуть, але зміни будуть поступові і зміни будуть тривати не один, а це десятки років. Сам процес паювання земель сільськогосподарського призначення, який передбачав приватну форму власності на такі землі, він розпочався в середині 90-х років. І тільки в цьому році ми переходимо до того, що дійсно земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть перейти з одної форми власності в іншу форму власності. Тобто це приватні відносини, які передбачають зміну власника на землі сільськогосподарського призначення. Тобто пройшло більше, ніж 25 років. І тобто, якщо ми говоримо, що буде запроваджуватися з 1 липня обіг земель сільськогосподарського призначення, який буде передбачати відчуження таких земельних ділянок, то це не те, що масово від фізичних осіб перейде до юридичних. Тобто це буде тривалий процес. І ці процеси, вони обмежуються на законодавчому рівні. Тобто перші 3 роки буде передбачатися те, що тільки фізична особа, тільки до 100 гектарів матиме можливість придбати землі сільськогосподарського призначення. Але ці процеси, вони назріли, вони мають бути продовженням того, що в нас робилося ці всі 25 років. Тобто ті власники, вони дійсно самі можуть повноцінно розпоряджатися цими землями. Це те, чого не було. Це ті обмеження, які існували до цього часу. І перш за все, це матиме позитивний вплив на сам рівень сільськогосподарської діяльності, саме відношення до цих земель і, безумовно, впливатиме на те, що дійсно будуть залучатися іншого рівня інвестиції у сільське господарство. І вони будуть пов'язані із формуванням саме і переробної промисловості в тому числі. Тобто це буде поглиблена переробка сільськогосподарської продукції. Зараз ми відчуваємо те, що йде вкладення коштів у техніку, сільгоспмашини. Це те, що пов'язано із виробництвом сільськогосподарських культур, з вирощуванням сільгоскультур. А далі ми очікуємо те, що саме ринок земель слугуватиме тому, що будуть дійсно на землі працювати власники цієї землі. Це поміняє ставлення і слугуватиме подальшому розвитку аграрного сектору. Це буде зовсім інший рівень розвитку аграрного сектору.